для того, щоб гарантовано пройти кастинг X-Factor'у, треба виконати декілька дуже простих правил. І їх скажу не я, а найкращі спеціалісти з кастингів, учасники програми «Караоке на Майдані». Отже. Насамперед, я вважаю, що треба обрати пісню згідно вокальних даних. Прекрасно. А також, коли виходиш на сцену, потрібно заспівати так, щоб це було в кайф самому. Тоді все буде добре. Так. Підготуватися морально, це головне. Так. У себе вдома потренуватися перед дзеркалом, обов'язково. Або перед дружиною. Треба мати гарну харизму. Ага, тобто все до лампочки, якщо немає харизми, да? Возможно. Возможно. І тут ще дуже є розумна жіночка, яка каже головне правило. Головне правило – треба мати хороший голос. Добрий голос, щоб він звучав гарненько. І останнє правило від мене, і ще було б непогано, щоб до доброго голосу докладався непоганий слух. І все. І вам всі скажуть так,